У залі міжнародного аеропорту Ужгород пусто. Лише працівники закладу, які нудяться без роботи. Нема пасажирів, ніхто не приходить. Може, купують через інтернет. Не знаю, пасажирів дуже мало. Квитки дуже дорогі. І я ціни конкретно не знаю. Так знаю, що до Києва десь 3-3,5 тисячі в одну сторону. Рейс по п'ятницях, то ніхто не полетить. Раніше літали ми кожен день рано, в 7.15 би виліт, в 19.15 з Києва, да, люди були, літали. Зараз, вибачте, 4, 5, 8. Бажано, звісно, на кожен день перейти, на рану. Було би добре. А останнім часом у ЗМІ та соцмережах поширилася інформація про взагалі скасування у травні регулярного авіарейсу Київ-Львів-Ужгород, що запустили із 15 березня через нерентабельність. Продаж квитків на найближчий рейс 17 травня призупинений. Рейси не скасують, просто ми вступаємо в нові, скажімо так, стосунки з авіакомпанією, тому що дійсно цей рейс був просто продовжений, був Київ-Львів, він був продовжений до Ужгорода, і він получився таки не дуже привабливим із-за того, що є пересадка в Києві, а все-таки люди пропонували, щоб був прямий рейс, і це було б зручно для мешканців Закарпаття, не тільки Закарпаття, а для туристів і для всіх, щоб був прямий рейс. Йдуть перемовини з компанією для того, щоб здійснювала компанія кожен день понеділок, п'ятниця рейси. Директор аеропорту підтвердив, рейс справді збитковий. Адже щоб покрити витрати, а собівартість одного рейсу сягає 8 тисяч доларів, необхідно завантаження пасажирами від 70%, а квиток повинен коштувати у середньому 150 доларів. Завдяки системі продажу регулюють вартість квитків. Чим раніше замовив, тим дешевше. Найдорожче у день виліту. А паралельно реклама, якої наразі бракує аеропорту. Окрім того, необхідно запроваджувати систему компенсації з боку держави – дотацій. Бачення такого, що аеропорт не буде працювати, поки що немає. Тому що стільки ресурсів вкладено і коштів, і бажання, щоб аеропорт запрацював як для громади Закарпаття, так і для наших гостей. Тобто ми надіємося, що ми до останнього будемо працювати так, щоб аеропорт і надалі працював. Питання стоїть відшкодування. Будемо виносити питання на сесію. Депутатський корпус розгляне дану пропозицію. Якщо є можливість, буде відшкодування, буде компенсації. Тобто автоматично ми знаємо, що з 2016 року аеропорт утримується за рахунок обласного бюджету. Міжнародний аеропорт Ужгород має перспективи. Ним цікавляться як українські авіакомпанії, так і міжнародні. Тому у планах запуск авіарейсів у європейські країни для початку хоча б сусідні.